Спортивних діячів Дніпропетровщини відзначили дипломами та грамотами. Подякували за рішучість та незламність волі в досягненні високих спортивних результатів під час воєнного стану в Україні. Нагородження відбулося з нагоди Дня фізичної культури та спорту. Україна, як і минулого року, зустрічає День фізичної культури та спорту у стані війни. Втім, наші спортсмени продовжують гідно представляти країну на світовому майданчику. Велика кількість спортсменів сьогодні захищає нашу державу на спортивних аренах. Для розуміння, за цей час, з початку року, в нашу область приїхало вже 146 медалей. Це золоті, срібні, бронза. Така кількість перемог свідчить про те, що попри усі негаразди та перешкоди, наш спорт рухається вперед. Понятно, що спускаємось в укриття, переривається тренувальний процес, але завдяки характеру спортсменів і тренерів тренуємось емоції перемагати і стремлятися далі вершинам п'єдесталу. Спорт розвивається, спортсмени мотивовані. Незважаючи на воєнний стан і війну в нашій Україні, спортивні досягнення ростуть. І така у спортсменів мотивація до перемоги, як це кажучи, у всіх у нас. Для дітей з інвалідністю спорт – це виклик навіть в мирний час. Але наші юні українці виборюють медалі навіть під час великої війни. Наша школа дуже добре показала себе на міжнародних змаганнях. Наші легкоатлети, наші плавці вибороли золоті, срібні та бронзові медалі. Було багато переселенців, і наша школа також участвувала в цьому, щоб запропонувати діточкам участвувати в спортивних змаганнях. На нагородження запросили спортивних діячів, які у такий важкий час не допустили занепаду спорту на Дніпропетровщині, а й навпаки, усіляко стимулювали його розвиток. Приглашені представники та президенти спортивних федерацій. Під час війни вони зробили багато, вони зберігли на даний момент спорт, свої секції та проявили свою мужність. Досягнення спортивних результатів. Дніпропетровська обласна школа вищої спортивної майстерності. Дипломами та грамотами спортивних діячів нагороджував голова постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. А потім нагородили і його самого особливою відзнакою за досягнення у дзюдо. Ви знаєте, що у дзюдо є такі відзнаки, як дан, це той, хто йде попереду, переводиться дослівно. І сьогодні за дорученням даної комісії Федерації дзюдо України я хочу вручити п'ятий дан Михайлу Анатолійовичу Кошляку. Це зовсім неожиданно. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».